Помислодавцем давцом книжки, назви цієї книжки була моя жона Стефанія Кузьмук, ту ранєй старце умарла в зайшлом року. Написала так: "Будь радосним, добре чиниться і брублям дозволить сверкати, то найлепша філософія", то від Лук'яна Синтегояна Боско. Е, e, Дуже показано єсть тут і її життя, бо їй жети було. Теж не лато, вона була на географії в великих школах а влаще в Гляндфарові і на Липувце ту Вільня, на Липувце мензиними Створила польські класи, бо там була російська школа, вона положила дуже багато сили старень і донження, аж аби повстали польські класи. І тут була, власне, тільки що школа, та школа, не утримала назви, було запропонувано імені Костюшки. Але ну, ністеті, дирекція була дуже пасивна, і того, школа по нема назви. І починала і Знову з'являються російські класи. Але, ністеті, Такі є з такі пши льоси.